Чигиринський економіко-правовий фаховий коледж з перших днів російського повномасштабного вторгнення в Україну забезпечує проживання внутрішньопереміщених осіб зі східних регіонів України. From the first day of Russian full-scale invasion, Chigirin Economical Law College provided accommodation for internally displaced people from the east of Ukraine. На балансі коледжу перебувають два гуртожитку. Один із гуртожитків використовується для переселенців. We have two dorms belonging to our college. One of them is used for the accommodation for our refugees. В період із лютого 2022 року в гуртожитку в різні періоди проживали понад 500 осіб зі статусом переселенців. Starting with February of 2022, more than 500 people who have refugee status settled down in our dorm. На сьогодні спостерігається тенденція до збільшення кількості осіб, які потребують помешкання в зв'язку з війною. Today there is a tendency of increasing the number of people who need accommodation in connection with the war. Я Устинова Надія. I'm Устинова Надія. Приїхала до Чигирина з Бахмута. I moved here from Bakhmut. Військові дії змусили переїхати до іншого міста. Because of war actions, I need to leave my town. В Бахмуті залишилось все. I had everything in Bakhmut. На новому місці починати важко. It's so hard to start everything again in a new place. Дякую громаді міста Севастополь. Thank you, Sebastopol Town. За допомогу і підтримку. For your help and support. Мене звати Лілія Куліш. I'm Лілія Куліш. Я останні два роки проживаю в гуртожитку Чигиринського коледжу. And for the last two years I've been living in a dorm of Chigirin College. Приїхала сюди із міста Краматорськ, оскільки моє помешкання знаходиться в зоні бойових дій. I moved here from Kramatorsk town, since my town started to be a territory of active military actions. Від себе особисто і від всіх мешканців нашого гуртожитку, які постраждали від війни з Росією. On behalf of all refugees who were affected during our war with Russia and in my personal interest. Хочу сказати велике дякую громаді міста Севастополь за підтримку. I would like to thank a lot to Sebastopol town for your help. Завдячуючи вашій допомозі, для нашого гуртожитку придбано більше 10 електричних плит, генератор і котли. Thanks to you and your help, there are more than 10 electric stoves, one generator and some heating boilers in our dorm. Завдяки вам у нас стало тепло і на ваших плитах ми готуємо дуже смачну їжу. Thanks to you, we live in heat temperature and we can cook our dishes on our electric roofs. Низький вам уклін за вашу допомогу. Hello to you for your help. 2024 рік є для нас особливим. 1 січня 2024 року була введена в експлуатацію власна котельня. До цього часу ми були вимушені купувати тепло по завищених цінах. 2024 is really special for us. On the 1st of January of 2024, our own heating plant was commissioned. Before that, local heating was too expensive for us, and the temperature was quite low in our rooms. Зусиллям громади міста Севастополь забезпечено виготовлення котлів для реконструкції котельні. By the effort of Sebastopol town, we were provided with kettles for rebuilding our own heating plant. Дякуючи спільній роботі Світлани Пилипенко та Олексія Постриганя, ми налагодили співпрацю із громадою міста Севастополь. А завдячуючи щедрості та людяності громади міста Севастополь, теплом забезпечуються і будуть забезпечуватися в майбутньому сотні українців, які потрапили в скрутні життєві умови через збройну агресію Росії. Thanks to cooperation of Svetlana Polipanko and Alexey Postrehan, we established cooperation with Sevastopol town. And thanks to the generosity and humanity of the Sevastopol community, heat is provided and will be provided in future to hundreds of Ukrainians who have fallen into difficult living conditions due to war. Адміністрація коледжу висловлює слова щирої подяки громаді Севастополя за цей неоціненний внесок та вітає з річницею співпраці наших міст.
Administration of the college would like to express the gratitude to all citizens of Sebastopol for your big contribution and congratulate the anniversary of the cooperation of our cities.